Привіт, малята, любі хлопчики і дівчатки. Сьогодні я запрошую вас у казковий світ лялькового театру. Пропоную подивитися вам виставу про курочку Рябу та сонечко золоте Київського театру «Ляльок». Ляльковий театр – це чарівна країна, де відбуваються дива і здійснюються найзаповітніші бажання, де ти можеш відкрити для себе щось нове і незвідане. Отож, я пропоную вам познайомитися зі світом казки і його неповторними героями. Хвостик, як ниточка. Сама, як калиточка, а очі, як насінинки. Хто це? Хто це? Мишка! Мишка! Нарушка! Мишка, шкреботушка.
треба перейматись, час вже до роботи братись. Матінки землі вклонюся, та й за діло вже візьмуся. Ай, благослови тебе Господь, Кіндрате. А я піду прибирати та сніданок готувати. Курочко моя, дорогенька, перепишись.
Пілочко золотенька, а чом рябенька ти лежиш і до мене не біжиш? Чом? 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 Ой, у перепілки та й головка болить. Відгуки на передачу і малюнки надсилайте за адресою: місто Хмельницький, вулиця Володимирська, 92, Поділля, центр. До зустрічі!